продовжуємо нашу прес-конференцію в режимі онлайн. І тепер після Юрія Бакалова у флешзоні головний тренер команди «Дінас» Володимир Бондаренко. Володимир Петрович, ваш коментар по цій грі. 0-2. Ми помітили, ви, як завжди, були такі достатньо емоційні, і у вас сьогодні були певні такі моменти от, в плані і не лише в цій грі, а й в попередніх іграх, в плані от, роботи арбітражу. Ви постійно якось звертаєте на це увагу акценти? Нет комментариев по этому поводу. Судья отработал. У меня нет комментариев. А що, передусім, у вашій команді, от сьогоднішньому важливому матчі із ЛНЗ не вдалося? Що ЛНЗ не дозволив вам, як суперник, сьогодні зробити? Я скажу, що сьогоднішня гра повинна була закінчитися зі счетом 0-0. Що одні плохо грали, що вторі плохо грали. Поэтому сьогодні в ЛНЗ празднують цю победу, но я вважаю, що вона повинна була закінчитися ця гра 0-0. Благодаря каким-то ветру, может, я не знаю, залетело нам два мяча. Сьогодні у старті не було Чепурненка, вашого лідера. Вдалося з'ясувати, що він так трошки занедужав, але тим не менш у другому таймі ви його все одно випустили рятувати цей поєдинок, в гру кинули в бій. Да, Женя немножко приболел і всю неділю не тренувався, но он професіонал свого діла, он там несмотря на то, что может здоровье там пошатнуться, он все равно сегодня вышел и отдался полностью в игре. И за это ему большое спасибо. Понятное дело, что было тяжело, так как неделю человек пропустил. Ну, он профессионал, он молодец, но так сложилось сегодня, что... Сьогодні у старті вийшов на фланзі півзахисту Богдан Духота. От він попередньому матчу в основу вийшов, сьогодні теж. Ви більше йому, я бачу, довіряєте, попри те, що він гравець в оренді. Ну, Богдан своим трудолюбием доказал, и прошлую игру он очень здорово отыграл, был одним из лучших, поэтому мы не имели права сегодня там не поставить его. Но сегодня тоже, в принципе, не могу сказать, что я там недоволен. В принципе, он старался, он пытался обострять, насколько позволяло. Поэтому ну, тут все от него зависит, только если будет так же работать, как сейчас в последнее время работает, то он вырастет хорошего футболиста. Ми вам дякуємо.